Я мав близько 50 співбесід, якщо навіть не більше. Починаючи від 1 червня 2016 року. І то навіть більше, там навіть було поза 100, скажімо так. Я приходив, заповнював анкету, мені казали, вам позвонять. По сьогоднішній день не дзвонили. Це Микола, йому 23. Цього року він закінчив спецшколу-інтернат у Підгірцях. Там вчився 12 класів. Далі навчатися не пішов, бо з 18 виборював право жити у своїй квартирі. Де через шахрайські дії поселились інші квартиранти. І добровільно піти не захотіли. Прокуратура та виконавча служба тоді зробили своє. У хлопця третя група інвалідності і діагноз – часткова атрофія зорових нервів. Зі 100% Микола бачить лише на 20. Зблизька розпізнає все, а от на відстані кількох метрів вже не розгледить марки машини. Через це й чує постійні відмови від потенційних роботодавців. Мені напряму сказали, ми не хочемо інвалідів. Ми шукаємо людину, яка є фізично здорова, людину, яка не має постану здоров'я проблем, і людину, яка має досвід роботи. Хлопець отримує пенсію 1200 гривень на місяць. Та цього зовсім не вистачає, щоб платити комунальні послуги та ще й залишати собі на інші потреби. Тому оббиває пороги компаній, магазинів та інших установ у пошуку роботи. Я можу бути кур'єром. Це можна навчитися, скажімо так. Там навіть можна вчитися експедитором. Там десь оператором сидіти, відповідати на дзвінки. Переважно такі доступи закриті для людей з особливими потребами. Медики у картці навіть перерахували професії, які може здобувати хлопець, однак у 21 столітті це не повний список, впевнений Микола. Вони мені пишуть набувати спеціальності масажиста, столяр, складальник, швайник, як ви бачите. Ну, відповідно, якщо розмірковувати логічно, столяром чи швейним я не можу бути. Хлопець просить роботодавців не ігнорувати людей з особливими потребами. Вони також хочуть, аби з ними рахувалися. Все ж таки, я роботу собі знаю, то як не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то знову року, але я знаю. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.